На пункті пропуску у Стилух з вечора 21 березня польські протестувальники обіцяють зняти блокаду на рух вантажівок. Про це повідомляє речниця Волинської митниці Валентина Черниш. Щодо Устилуга, за оперативною інформацією наших польських колег, протестувальники вирішили сьогодні, 21 березня, з 20.00 за київським часом зняти обмеження щодо руху вантажівок. І відповідно кажуть, що якийсь там час ці вантажівки будуть в обидві сторони їхати без будь-яких ускладнень. В порядку, зрозуміло, черги. Тої, яка там на сьогодні накопичилася. Скільки часу триватиме це, ми поки не знаємо, і вони нам про це не розповідають. Тобто Устилуг від сьогоднішнього вечора буде розблокований. На Ягодині ситуація фактично не змінюється з 9 лютого. На Ягодині, як і раніше, на виїзд – нуль, на в'їзд, ну, за вчорашню добу було 47. Але зазвичай то залежить від товару, який ці вантажівки перевозять, то може бути від 50 до 100.